кожного в житті є щасливий випадок. У Палаці культури «Дарниця» відбувся фестиваль «Зоряний шанс». Це був всеукраїнський фестиваль. В першому відділенні свої номери представляли співаки, а у другому – танцювальні колективи. Катерина Іванівна – голова журі конкурсу. Такі хороші діти, якщо вже перший конкурс він так про себе заявив, то наступні конкурси діти будуть все краще і краще. На конкурсах завжди бачиш, які недоліки і над чим треба більше попрацювати. Так що я вітаю всіх і організаторів конкурсу, і учасників конкурсу, і викладачів. Яна Брилицька – член журі конкурсу. Україна багата талантами, не тільки вокальними, а й хореографія, вокал, акторські. Ми дуже здібні люди. І дуже добре, що в нас є можливість максимально отак от проявляти ці таланти за допомогою таких вокальних артистичних конкурсів. Які ваші враження від сьогоднішнього свята? Я зовут Таня Брянцева. Я сьогодні імію честь бути в журі такого замечательного дитячого конкурсу. Вокального творчества и танцевального. И вот сейчас мы прослушали вокалистов. Могу сказать, что очень сильная категория деток от 9 до 15 лет. Они просто нас поразили, разорвали жюри. В общем, даже некоторым удалось настолько захватить образно, мысленно, своим талантом, своим пением, что вот я сидела как на концерте хорошего популярного артиста. Первый конкурс «Зоряный шанс» взял такую высокую планку, потому что эту планку нужно будет держать на протяжении многих-многих лет, потому что я думаю, что со всей Украины, а также, возможно, из ближнего и дальнего зарубежья приедут участники, чтобы победить и поучаствовать в нем. Какие твои впечатления от сегодняшнего конкурса? Мені дуже сподобався цей конкурс. Це перший відповідальний конкурс в моєму житті. Цей конкурс мені дуже сподобався. Він дуже веселий, різнобарний. Тут багато всяких дітей, дівчат, хлопців, які багато співали пісень дуже гарних. Моє враження до цього конкурсу завжди такі позитивні. І гадаю, що учасники, які виступали з маленькі до 18 років, дуже музикальні. У нас багато дуже талановитих дітей в нашому районі, в нашому місті. Ось, і ми теж дуже пишаємось цим. І, звичайно ж, найхвилюючий момент – нагородження. Я є директором освітньо-мистецького центру «Шанс», який 16 років працює над тим, щоб розвивати художній естетичний потенціал дітей, інтелектуальний потенціал і спортивний. Цей фестиваль сьогоднішній задуманий для того, щоб діти могли проявити себе, щоб вони могли зрозуміти, що якщо ти працюєш над собою, то ти маєш від того здобутки. По-перше, моральне задоволення, а також, що немало важливо, і матеріальне. Тому що діти сьогодні, ті, хто переміг, будуть мати дуже гарні призи. Це і пісні, які їм подарують відомі українські композитори, поети, а також це й майстер-класи від відомих наших метрів. Такі призи є дуже не тільки гарним подарунком, а й поштовхом до майбутнього, до їх майбутнього розвитку. На це ми й сподіваємося. Ми хочемо, щоб цей фестиваль сьогоднішній був наступним кроком у розвитку дитячого потенціалу, у розвитку їхньої творчості, їхніх талантів. З вами була дитяча студія «Телепрактика» та я її ведуча Каріна Ільїна.